Футбол на Милицях. У Львові провели перші змагання з футболу для ветеранів з ампутаціями. В турнірі змагались дві команди по 5 гравців. Незважаючи на рахунок 0-0, спортсмени грою задоволені. Захід відбувся на спортмайданчиках Львівського національного університету імені Івана Франка. Організатори кажуть, готові надати спорткомплекс для реабілітації військових на постійно. Нині в Україні є лише дві футбольних команди ветеранів з ампутаціями – у Львові та Києві. Організатори сподіваються з часом вийти на міжнародний рівень. Класно. Ми хочемо показати хлопцям таким, як ми, щоб ми не падали духом, що не чим побільше таких хлопців. І бавиться футбол. Головне не падати, жити життям таким, як не чувствувати себе інакшою людиною, чим всі. Ми всі однакові. Останні роки, так, це ковід, це війна, і спорткомплекс не працював на повну силу. Тепер ми залучаємо, розвиваємо спорт. І, власне, для військових також цікава, власне, оця спортивна реабілітація, тому що, ну, військові це пов'язані, власне, з виносливістю, так, силою, змаганнями, так, ось, і там, і тут.